У США презентували прототип космічного апарату для приземлення на місяць. На підкорення супутника Землі зазіхнув мільярдер Джеф Безос. Посадковий модуль отримав назву Blue Moon. Він зможе опускатися на поверхню місяця з корисним навантаженням до 6,5 тонн. Окрім цього, на даху апарата планують розмістити місяцехід. Проект розробляли протягом 3 років і вже влітку тестуватимуть спеціально створений для апарата двигун.